Модники та модниці. У Камерній філармонії відбувся фінал конкурсу талантів для тих, кому за 60. З активними маріупольцями поспілкувався Євген Горб. Віктору Борисовичу вже 70, проте без танцю своє життя він не уявляє. Улюблене хобі дозволяє забути про всі життєві негаразди, розповідає пенсіонер. Танцями я вместе з супругою в своє время займався, ще будучи студентом. А в нинішніх условиях, особливо, танець дає розгрузку, психологічну розгрузку. Коли танцюєш, ні о чому вже не думаєш. Галина Чумачихіна – солістка ансамблю «Кам'янські зорі». На сцені вже понад півстоліття, проте взяти участь у конкурсах наважилася тільки зараз. Це наша віддушина – показати ще раз, поучаствувати в таких конкурсах. На сцені багато років, але конкурси вони дають заряд якийсь. Тамара Легчиліна у костюмі символу прийдешнього року. На конкурсі «Модники та модниці» вона декламувала свої вірші. Ми в першому відділенні читала своє стихотворення на українському язикі «Вареники». Я читаю прекрасно це стихотворення, всім одразу хочеться вареників. Мені об цьому навіть ведуча сказала. Гуморески, пісні та шалені танці. Фіналісти конкурсу наче знову поринули у молодість, запевняє Таїсія Єрмакова. Ми ще можемо, ми таланти, дідусі і бабусі. Ми веселі конкурсанти, переможці ви усі. Євген Горб, Євген Ткаченко, інформаційна програма «Дзеркало».